Запоріжанки їхали до Австрії, маючи звання чемпіонок Європи у віковій категорії до 18 років. Це означало, що цього разу їм протистояли суперниці на 2-3 роки доросліше. Боротьба очікувалася важкою. Проте дівчата були налаштовані по-бойовому. Їхали ми з бойовим настроєм і ставили в четверку, повинні були вийти, мені здається, тому що це дуже відповідально. На Ю-18 ми дуже добре зіграли, але на Ю-22 було складніше, тому що дівчатки постарші, поопитні. Це для нас теж дуже великий досвід, тому що є чим поучитися. До півфіналу запоріжанки зазнали лише однієї поразки у груповому турнірі від команди Росії. А протягом турнірної дистанції Хміль та Лазаренко подолали чеську, сербську, іспанську та норвезьку пари. Особливо принциповим був поєдинок з останніми, адже він виводив їх до головної четвірки, яка розігрувала нагороди. Матч пройшов за сценарієм справжнього трилеру. Все вирішилося на тайбрейку, який був за запоріжанками. Першу партію ми програли, другу партію ми програли 19-20, да, дівчатки? І включився, мабуть, третій мотор у нас, і ми виграли цю партію 28-26. Ми 2-2 переходимо, дівчатки боролись цю другу партію, 1-1 став счет, і в третій партії вони вже побіділи. У півфіналі Ангеліна з Тетяною поступилася нідерландському тандему 0-2, а в матчі за третє місце переграли спортсменок з Латвії 2-1. Це принесло їм бронзові медалі чемпіонату Європи. Дівчата вважають, що ця перемога є результатом усієї команди, яка працює з ними увесь цей час. Я считаю, что если бы мы не были как одной командой, не поддерживали друг друга, и нас бы никто не поддерживал, то ничего бы этого не было, и все вместе мы вот это сделали. Вдома дівчата пробули лише один день і одразу відправилися на черговий навчально-тренувальний збір. Після чого нові змагання і, віримо, нові перемоги. Дмитро Попов, Сергій Регада, телеканал Z.